Привіт, з вами Лена. Сьогодні я вам хочу показати, як створити і надрукувати шестерню до комбайна на 3D принтері. Працюю за двома ноутбуками, на одному приймаю замовлення та інші дрібниці, а на другому просто створюю 3D моделі. Для 3D моделювання повинен бути ноутбук з потужним процесором 4-ядерним і з відеокартою від 2 ГБ. Працюю в програмі SolidWorks. Почнемо моделювати шестерню. Міряємо наружний діаметр шестерні, внутрішній діаметр. Також велику шестерню так само міряємо. Потім рахуємо зуби і вважаємо модуль. Коли ми все вирахували, вносимо дані в програму і у нас виходить ось така 3D модель шестерні. Тепер можемо зберігати нашу модель. Зберігаємо в STL-івському файлі і переносимо в програму для 3D-друку. Далі відкриваємо наш STL-івський файл програмою RepeaterHost для 3D-принтера. Зараз вона загружається. Ось, і тут наша шестерня показана, як вона буде друкуватися. Зберігаємо нашу шестерню і можемо друкувати. У нас вийшло. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вверх.